Вони себе назвали ЛНР-ДНР. Для пересічних громадян, які далекі від політики, або для громадян того ж самого Європейського Союзу, дуже гарна фраза – народна республіка. І ті, які не сильно розбираються, ну, напевно, за щось там хтось там бореться. Самопроголошена, чи яка б вона не була. Тобто, мій закон пропонує що зробити? Він пропонує заборонити використання їхньої символіки і притягувати за це до кримінальної відповідальності, а також заборонити рекламування їхньої назви. Злочинна організація створена на території Луганської області, злочинна організація створена на території Донецької області, бойовики там терористичних угрупування. Називайте їх як хочете, тільки не робіть їм рекламу у вигляді ЛНР-ДНР. Ми собі народимо ПМР. Ми вже маємо такий досвід, як Росія за допомогою цієї пропагандистської машини потім народжує якусь там республіку. Переговори з терористами жодна держава світу не веде. Тому давайте терористів називати терористами. Чому людина з фашистським прапором, чи, наприклад, там з комуністичним прапором, ми заборонили символіку, використання символіки, а чому з прапорцем ЛНР, ДНР чи Новоросії спокійно собі ходить?